Одного дня жінка з Канзасу знайшла на своєму подвір'ї непритомного цуцика під боля. П'ятимісячний малюк був увесь побитий і поранений, а очі запухли та не відкривалися. Жінка одразу відвезла цуцика до ветеринарної клініки. Лікарі припустили, що песик брав участь у незаконних собачих боях. Стан малюка був критичний. Та лікування подіяло. Поступово цуцик зміцнів, його рани загоїлися, а очі знов набули блиску. Тепер його звуть Джакс. І в нього нова родина, яка ніколи більше не дозволить йому потрапити на собачі бої. Кожен пес заслуговує на любов і турботу.